Оляночка, я тебе вітаю з чудовою виставкою. І коли сьогодні зайшов, то якраз оцей портрет відмотав плівку часу на якийсь період. І я згадав, де ми з тобою зустрілися. Це була галерея «Глобус», а сьогодні ми в дуже несподіваному місці. Скажи, будь ласка, от як виникла ідея проведення цієї виставки? Адже ця виставка присвячена трьом поколінням вашого роду. Правильно? Присвячена вона в основному моєму прадідусеві Юліану Тарновичу, великому діячеві, публіцисту, і художнику, і етнографу, і історику. Його діяльність можна перелічувати дуже-дуже довго. Ти знаєш, так кажуть, що яблуко від яблуні далеко не впало. І от твоя мама, виявляється, малювала, і ти малюєш. Це якась ваша родова така прикмета, чи воно спонтанно з якогось променя падає на вас і у вас, так би мовити, випромінюється? Чи все-таки це родове? На жаль, так доля склалася, що дідусь мусив покинути країну, і ми вже ніколи його не бачили, ні він не бачив своєї родини. Але все, що ми можемо робити, це від душі любити нашу Україну і продовжувати його справу. В картинах, наприклад, живописі. Пані Олено, от ви знаєте, ви мені зателефонували, і я сказав сам для себе, що незважаючи на те, що це неділя, що це вихідний день, я все одно прийду до вашої Уляни, до вас, і виявляється, ще третя людина є, яка причетна так само до цієї виставки. От про неї розкажіть два слова. Це мій дідусь Юліан Тарнович, який все своє життя посвятив Лемківщині, дослідженню Лемківщини. Вивчення історії Лемківщини. Ось книжка, яку він написав, ілюстрована історія Лемківщини. Він написав: «Я хочу кинути жменьку світла на карпатські землі». Перші рядки з цього твору. Оце одна картинка, яку нам передали. Це його руки, робота. Це наша реліквія. Ми дуже її бережемо. Уже більше року минуло, як ми з вами зустрічалися в галереї «Глобус», і тепер зустріч в цій галереї. Що змінилося у творчій біографії вашої доньки? Вона далі продовжує працювати в тому ж напрямку. Те, що їй подобається, вона всім відображає свою картину. Ну, я знаю, що мама поганого слова про свою доньку нікого не скаже, а от погляд на роботи вашої доньки очима художників. Що люди кажуть, що збоку видно? Він відображає через своє серце світ, в якому ми живемо. Світ України, наші прекрасні, її квіти, її людей прекрасних. Це ми все зображає свій Я вчитель арабский язык, работаю в гимназии «Восточный язык», где работала и училась наша ученица Юлена. Это талантливая девочка, и воспитанная, и гордость ее мамы. Так что мама воспитанная, и в нее плавало много труд. Есть труд, где ветер таких разных выразил, где сколько радости, думаю, край вас. И тут маму тоже мы не можем игнорировать. И видно, от мамы до дочери, от дочери до мамы. Вот и одна комплексия, и одна компактная мистерство. Я рад и горжусь, что другие эти семьи. Я не специалист в живописи, но меня она вдохновляет. Я с удовольствием смотрю на эти картины. Они создают приятное настроение тем, что они разнообразны. Мне очень нравится вот это семейство. Уляна – это внучка, правнучка достойнейших людей. Там батьки, батьки-батьки, бабушки, дедушки – это достойнейшие люди. Это очень
тонко чувствующие украинцы, чувствующие свою природу, корни, свою любовь до Бога, до людей, до окружения, до своей краины, до своей природы. И вот особенно, когда человек может полюбить вот такой вселенской любовью, вот через свой двор, через бабушку, которая на балконе следит за внучкой. Цель добрая. Ну, то есть, тут очень тонкая, красивая, людская любовь, которая переходит в искусство, в жизнь. Они все пишут. И часто можно увидеть, что это работы не профессионала художника, а это работы любителя художника. Але через ту нежность, любовь до своей працы, она получает своеобразную профессиональность. Я називаю це енциклопедія Лемківщини, історія Лемківщини, зібрав і написав Юліан Тарнович. Це унікальна віддана, яка не має аналогів. Сьогодні праці Юліана Тарновича, думаю, є яскравим прикладом того, як треба берегти і плекати свою культуру, історію, зберігати її нащадки. Те, що я зараз бачу, був якийсь період в радянські часи, все було заборонено. А зараз діти, молодь дуже цікавляться. Вони самі читають інформацію, самі шукають, а ми їм просто допомагаємо. Ми їм показуємо, які були звичаї, як проходила Коляда в кожному своєму регіоні, як святкувалося, як було все на Пасху, які були звичаї. Ще говірка, дуже важлива говірка. І дуже приємно, коли чути, як молоді люди, ті, які виросли з говіркою, вони вміють говорити і розуміють. А хто і не виріс, вони стараються. От ми на сьогодні концерті бачили це, як молоді люди говорили лемківською говіркою. Ну, це для чого потрібно? Це все потрібно, щоб ми були, щоб ми не роз'єднувалися. Взагалі, недаром же ж кажуть, майбутнього нема без минулого і без коріння. Діти повинні знати своє коріння, що і їхні діти, і далі, це ніколи не закінчиться, я в цьому переконана. Насамперед, що нас закликав сюди Юліан Тарнович. Це надзвичайно цікава постать в житті цього етнографічного частинки українства, яка була так поварна, знищена, і він, власне, про це знав, відчував, вболівав, дуже багато зробив. Але тепер мені було приємно вражений, що його нащадки, там внучка чи правнучка, є добрий художник, і справді це прекрасна виставка. Отже ж, ця виставка і ця постать Юліана Тарновича, вона зібрала сюди Лемківську громаду київську на подивитися, поговорити, послухати. А що ви побажаєте Уляні і Олені, от як нащадкам цього славного чоловіка? По-перше, я приємно вражений, що вони пам'ятають про діда і прадіда свого, в якійсь мірі популяризують, але мені приємно те, що вони також митці, що вони також творчо вкладають свій доробок і в культуру України, і, очевидно, і в Лемківщині.
На вашу думку, в чому особлива користь від проведення цього заходу, саме тематичного, який об'єднує три покоління цих людей? Ну, я сказала би словами свого сина. Зв'язок поколінь. Ми маємо такі статутні завдання відродити традиції, культуру, духовність лемківщини. І ми це робимо. І сьогоднішній цей захід і показати, це одна з планів наших, одна із задач, яка зібрала нас тут сьогодні. Тобто, про Юліана Тарновича ви чули. Це справді був людина, великою людиною. Ви чули виступаючих, ви чули тих, хто розказував про нього. Ви чули легендарного нашого Миколи Горбаля. Також багато в нас людей, які ще народжені там, які можуть щось сказати, які пам'ятають. Але наша задача – передати все це молодому поколінню. І я думаю, що ця виставка, врешті-решт, результат роботи і праці Тарновичів Олени і Уляни, які є з родини Тарновичів, якому присвячена Уляна Тарновичем, якому присвячена виставка, є якраз відображенням оцього, відзеркаленням цієї нашої роботи, оцього зв'язку поколінь. Ніхто не виходить, як той Богдарівно, лентівно диво синечко, де танцює всіх ночі. Лентівно диво синечко, де танцює всіх ночі. Прийшов под вітречко, спинулий колечко, могли б сьогодні не прийти на цю виставку? Здається мені, що це дуже було погано. Я знаю Уляну дуже давно і знаю її як талановиту дуже художницю. І навіть коли вона ще не була художницею, фахівцем, я бачив в її малюнках велику перспективу, велике майбутнє. І тому зараз, коли вже відбулася виставка оця, я бачу, що я не помилився, я її вітаю з цією чудовою виставкою і вважаю, що це чудовий художник і з великим майбутнім художником. А от те, що вона саме цю тему підхопила, тему свого діда, своєї мами, про що це говорить? Ну, звісно, що це продовження роду, і це, знаєте, це суттєво, бо це те, що в глибині душі, в глибині думок, в глибині світогляду. І це дуже важливо для художника, і це якраз те, що відрізняє художника, фахівця справжнього, від художника, який просто робить якісь зовнішні рухи, нехай і гарні, але це внутрішнє і глибинне внутрішнє. Побажаєте в наступному році і як своїй дитині, і як художнику, яке я, ну, скажу чесно, мені вона дуже подобається, імпонує її манера, імпонує її стиль. Я побажаю бути людиною, зберігати українські традиції, зберігати наші лемківські корні, пам'ятати, що вона українка, не забувати нашу мову. Нагадувати це іншим людям. Тому зараз той час, що люди забувають, з якого народу, якою ми мовою, в якій країні живуть, якою ми мовою ми спілкуємося. Головне, щоб вона це берегла, примножувала і дарувала нам велике щастя спілкування з справжньою українською сучасною культурою. Правильно? Так. Скажи, будь ласка, а от за той час, що ми одне одного не бачили, що нового в тебе з'явилося в твоїй персональній творчості? Так, я намалювала дуже багато різних нових полотен. Ось, наприклад, це полотно лілії. Називається воно, що і
цар Соломон не вдівався у всій своїй красі, тому Ісус сказав, не хвилюйтесь про те, що вам одягати, про що їсти, про що пити, про це все потурбуюсь. Це частина великого триптиху, складається так з трьох. Також я намалювала багато різних портретів нових, пейзажів. В основному малюю квіти, ці ж мені знакомі. Скажи, будь ласка, а от зараз вже до Нового року небагато часу залишається. Що ти бажаєш усім людям, які сьогодні до тебе прийшли на виставку, які трошки тебе знають, і, може, тим людям щось побажай, які тебе ще не знають, але я впевнений на 200, на 1000%, що твоє горде, чесне і, я б сказав, таке красиве артистичне ім'я ще, як зірка, запалає над нашим небокраєм. Що ти побажаєш їм? Я бажаю, щоб кожен відкрив ту іскру, яка є в кожному собі, і якось не затримував її, робив все для того, щоб просіяти, розкритись та як квітка, як ті квіти, що я малюю кожен.